У гаях Гречинських близько 150 будинків. Проблеми зі світлом тривають понад 2 роки. Інколи світла немає по кілька годин, якщо з'являється постійно з перепадами потужності. Цього тижня було практично більше без електропостачання, ніж з електропостачанням. По цілих гаях кілька трансформаторів є, там троє і ще. Але ми, що живемо, вулиця Зелена кілометр має, будові більші, вулиця Липова, вулиця Шевченка, Польова. І дуже велика загроза, ну, практично не витримує то технічне обладнання, яким ми живемо. Є таке, що вибиває світло, але коли занижена напруга до 113 вольт, заміряють хлопці 113 вольт, техніка вся горить від того. Прийде зима, знов буде та сама ситуація, коли люди мерзнуть, дзвонять, світла немає, котли не працюють, як грітися? Дзвонимо туди, вони говорять, ремонтуємо, ремонтуємо. Але вже так, як я живу тут 2 роки, і за 2 роки тільки одні слова ремонтуємо, і то кожен день дзвонимо. Якщо по пару раз вибиває світло, вони вже навіть головою, добре, добре, зробимо, зробимо. Коли немає світла, у домівках людей холодно та без води. Перестають працювати опалювальні котли та насоси для води. Коли ж електрика з'являється, трапляються перепади потужностей електропостачання. Горять стабілізатори напруги та побутова техніка. 160-150 була напруга, у мене на котлові згорів захист. І от зараз таке буває, що ні вітру нема, ні дощу нема. На день 5-6 разів світло пропадає. Може бути, що в 10 годині зранку, як виключили світло, вечором в 5 годині світло появляється. Що вони роблять? І в 5 ранку виключалося? Ну. Зимою 2-3 сутки, мала дитина в хаті, 2-3 сутки замерзаємо, світла нема. У нас зараз все від світла залежить. І ніхто ніяких мір не приймає. Я не думаю, що питання якби якесь не можна вирішити. Тим більше, якщо говориш з ними, то вони кажуть, що гроші беруть. Бо підключення трьохфазної лінії, підключення це ні за що, практично вони беруть 13-14 тисяч гривень з хати. Ті гроші, мені кажуть, мали піти от на ту модернізацію тих ліній. Ну, але ну, темний ліс, будемо казати так. Для того, аби в будинках було тепло, мешканці гаїв Гречинських використовують бензогенератори. Але дозволити собі купувати такі пристрої можуть не всі. На сутки виходить 250-300 гривень на бензин. Ну, то аварійна ситуація, але це, як кажуть, проблема треба вирішити. Ну, ми, як кажуть, ми пропонуємо, щоб нас підключили до міської мережі. Тернопіль-4, отам гаї Ходорівський є. Там і Тернопіль-4, пропонуємо, щоб нас підключили по високій напрузі, типу по високовольтній напрузі, то вирішиться частина проблеми. Ну а потім трансформатори поміняти, більшої потужності поставити і все. Тим часом у Тернопільському районному РЕМі про проблему знають. Пояснюють, щороку у селі будують нові будинки, а електричні лінії не розраховані на такі потужності. Однак сьогодні, коли мешканці гаїв Гречинських громадою прийшли до Тернопільського РЕМу, тут впевнено пообіцяли ситуацію виправити вже до кінця жовтня. В зв'язку з тим, щоб зробити, на даний час ми прийняли рішення, що одну лінію, скажімо, розділити на 2 частини, це дасть свій результат. Це буде зроблено на протязі місяця. Один з виходів є запроєктовано, ну, одним підприємцем, який має доставити підстанцію ще. Якщо цього не буде зроблено, значить ми приймемо міри, зробимо розвантажену підстанцію. Розвантажувальну підстанцію. Це було в зв'язку з тим, що там будуються котеджі, і в його одним з котеджів було забито такі технічні умови, що він має побудувати розвантажену підстанцію. Витягнеться другий рік. Ну, підприємець не відказується, каже, що він це зробить. Ви розраховуєте на цю підстанцію, так? Я думаю, що ми розраховуємо, але ці міри, що ми приймемо, я думаю, що воно випередить до того часу, як буде побудована ця підстанція. Невчасне реагування на звернення мешканців гаїв Гречинських Ігор Куцей пояснює великою кількістю сіл, які обслуговує Тернопільський РЕМ. Сьогодні їх 58 та 25 тисяч абонентів.